Якщо ви помітили активізацію мурах на вашій садовій ділянці, уважно огляньте молоді пагони і бутони, особливо троянд. Десь тут оселилася тля. Мережа магазинів «Захист рослин 2000» пропонує сучасні біологічні та хімічні засоби захисту і від тлі, і проти їх постійних супутників – мурах. А зміцненню імунітету ваших садових культур сприятиме внесення комплексних добрив від перевірених постачальників. За допомогою прямуйте у найближчий до вас магазин мережі «Захист рослин».